соцмережа для поцілунків, заборона TikTok, Counter-Strike 2 та як українці вже зараз купують території Росії. Всім привіт, ви на каналі Elmir UA, мене звуть Женя Білозеров і це новинний дайджест Elmir News. Перед початком обов'язково перевір, чи підписаний ти на канал. Якщо ні, то обов'язково підпишись, аби підтримати український контент. А також не забудь залишити вподобайку під цим відео. А ми розпочинаємо. Цікаво, чи багато серед наших підписників людей, які грають на мобільних телефонах, у мобільні ігри? Обов'язково напишіть про це в коментарях, і якщо так, то в які ігри ви граєте? Цікаво буде почитати. Нещодавно Microsoft оголосила про бажання створити конкуренцію Apple та Google, запустивши свій власний магазин мобільних ігор. Директор Microsoft Gaming Філ Спенсер зазначив, що наразі важко передбачити, коли саме запрацює їх власний магазин. Але для техногіганта не складно буде адаптувати додатки Xbox та Game Pass для продажу ігор та підписок на мобільних пристроях. Спенсер додав, що відсутність магазину мобільних ігор від Microsoft – це величезний провтик компанії, який Activision Blizzard планують виправити. Від себе додам, що для нас з вами це класна новина, тому що жвава конкуренція завжди підштовхує бренди до чогось цікавого та інноваційного. Тим паче, коли на арену виходить такий гігант, як Microsoft. От би ще Sony долучилися до цієї гонки, ото була би дійсно битва титанів. Ну який же новинний дайджест без новин про ChatGPT? Це вже як постійна рубрика в нас. Автор YouTube-каналу MayLabs оприлюднив відео, на якому показав годинник, в який вшив можливості штучного інтелекту GPT. Мініатюрний комп'ютер разом із батареєю, що забезпечує живлення пристрою, знаходиться у футлярі, який кріпиться до ременя на поясі. Звідти по рукаві проходять дроти до роздрукованої на 3D-принтері рукавички з дисплеєм та кнопками керування. Виглядає ця штука як годинник із гри Fallout. Годинник має внутрішній мікрофон, в який користувач озвучує свій запит до чату GPT, та текстову панель і невеличкий динамік, на який пишеться та лунає відповідь. Звичайно, для обміну повідомленнями з чатом потрібне підключення до Wi-Fi з інтернетом. Але вже зараз з певненістю можна сказати, що це щось дивовижне. Я більш впевнений, що незабаром з автором каналом зв'яжеться якась крупна компанія по типу Apple та Samsung, аби викупити права на ось цю розробку для своїх годинників. Перед наступною новиною треба підготуватися морально, бо це щось гаряче. Неочікувано Valve анонсували другу частину легендарної Counter-Strike. Це буде безкоштовне оновлення для CS:GO на движку Source 2. Як можна побачити по трейлерам, які вже вийшли на каналі, розробники покращили графіку, змінили декорації на картах, хоча виглядає не наче вони їх намалювали з нуля. Додали нову систему тикрейту, а також поміняли механіку роботи димових гранат. Зазначається, що тепер вони використовують динамічні об'ємні частини, які взаємодіють з оточенням та реагують на світло, постріли та вибухи. Наприклад, кулі та гранати можуть розганяти дим. Дим же проникатиме у відкрите вікно та двері. Повноцінний реліз Counter-Strike 2 запланований на літо цього року. Але вже зараз для деяких користувачів Steam відкритий тестовий режим гри. В мене лише одне питання для Гейпа. Що там по Half-Life 3? Коли чекати? Бо дата релізу на деяких сайтах мене ну зовсім не влаштовує. Я стільки не доживу. Пам'ятаєте ті часи, коли ми з вами постили в соцмережі фоточки, відео, музику? Забудьте, це вже минулий вік. Китайці пішли далі і зробили додаток, в який ти можеш завантажувати свої поцілунки. Я навіть не знаю, як це коментувати. Додаток називається Kissinger, типу кіс, поцілунок, та месенджер. Щоб їм користуватися, треба докупити ось таку приблуду. І в прямому сенсі слова
її цілувати. Розробив цей аксесуар Дзян Дзюнлі, за словами якого він допомагав підтримувати стосунки на відстані зі своєю дівчиною. Подібний винахід був запущений ще у 2016 році у формі чутливої на дотик силіконової подушечки. Але з часом вона модернізувалася і нещодавно з'явилася у продажу вже у формі реалістичних губ, які здатні імітувати справжній поцілунок, відтворюючи тиск, рух та температуру губ користувача. Незважаючи на те, що китайський пристрій рекламується як стосунки на відстані, він також дозволяє користувачам анонімно створювати пари з незнайомцями за допомогою функції квадрат поцілунку. Якщо двоє незнайомців вдало підходять і подобаються один одному, вони можуть попросити обмінятися поцілунками. Я вже бачу, як цю функцію мріють реалізувати в себе OnlyFans та Tinder. Ціна такого аксесуару всього-навсього 288 юанів. Це майже 1500 гривень. Але найстрашніше, що я, як блогер, навіть знаю, як рекламувати цю фігню. Просто береш рекламу Belle Porch в Тіктоці, яка завантажить свій поцілунок у додаток, і просто шалені продажі всіх бажаючих, хто захоче спробувати її поцілунок, вам гарантовані. До речі, про TikTok. Власників соцмереж поставили перед важким вибіром. Додаток для коротких відео, який належить китайській компанії ByteDance, звинувачують у створенні загрози національній безпеці США через дані, зібрані від мільйонів користувачів. Американські чиновники занепокоєні, що дані користувачів популярного додатку можуть потрапити в руки китайського уряду. Тому пропонують компанії ByteDance продати TikTok. Інакше його можуть заблокувати в США. Але знаєте, що дивно? Додаток отримує біометричні дані користувачів і має доступ до даних вашого місцезнаходження. Так само, як і Instagram, і Facebook, і Twitter, і навіть пошуковий сервіс Google. Більш того, навіть ваш смартфон, на якому, я впевнений, 80% користувачів не вимикають геолокацію, отримує дані про ваше місцезнаходження. Про міфічне прослуховування я взагалі мовчу. У вас же бувало таке, що ви говорили про якісь речі біля вашого телефону, а потім він показував вам рекламу цих речей. Як би там не було, TikTok почали кенселити на урядовому рівні. Так, наприклад, у Великій Британії вже заборонили користуватися китайським додатком міністрам британського уряду на своїх робочих телефонах і пристроях. Але ця заборона не розповсюджує для звичайних користувачів, тому що, давайте будемо відвертими, якщо TikTok навіть і віддає дані китайському уряду, то їм все одно, під які пісні ви танцюєте свої шалені танці. Гарна українка я! Навіть якщо під цю пісню. Українські бренди все більше інтегруються в Європі. 20 березня в столиці Литви, Вільнюс, відкрилося перше відділення нової пошти. Це вантажне відділення, в якому можна відправляти та отримувати посилки з України до 1000 кілограмів. Це вже друга європейська країна, де з'явилося відділення нової пошти, після Польщі, де вже відкрилося 18 відділень. А до кінця березня 2023 року компанія планує збільшити цю цифру ще на 10. За словами співзасновника нової пошти Володимира Попорожнюка, компанія буде розвиватися на ринках Естонії та Латвії. Але на цьому вони не планують зупинятися. Сьогодні Литва, завтра Німеччина, а незабаром увесь світ. Коротше, коли колонізують Марс, нова пошта і там відкриє своє відділення. Ось побачите. До речі, про колонізацію червоної планети. Доктор Паскаль Лі, планетолог з Інституту Марса, повідомив, що біля екватора на Марсі були виявлені ознаки сучасного льодовика, що може вирішити питання з проблемою доступної води на червоній планеті, пошуки якої зараз являються головною метою. Як повідомив Паскаль Лі, такі відкриття можуть мати значні наслідки для майбутніх досліджень червоної планети людиною.
Новина зі світу українського кінематографу. Анімаційна стрічка «Мавка. Лісова пісня» за 3 тижні прокату зібрала майже 82 мільйони гривень, що зробило її найкасовішою стрічкою в Україні. До цього лідером прокату був останній фільм Володимира Зеленського «До президентства» «Я, ти, він, вона». Сценарій анімаційної стрічки базується на класичному сюжеті драми фієрії Лесі Українки «Лісова пісня» та на образах з української міфології. Це другий повномасштабний анімаційний фільм студії «Анімаград» після роботи «Викрадена принцеса Руслан і Людмила». Якщо ви ще не дивилися «Мавку», то у вас є така можливість, адже фільм досі йде в прокаті. Що би ви зараз мені не сказали, але я вважаю, що наші українські айтішники найкрутіші в світі. В інтернеті з'явився сервіс, в якому кожен охочий може купити собі місто чи селище в Росії. Розробив цей проект радіоведучий та стендап-комік Даня Білий. Називається він Russia Goodbye. Проект дозволяє бажаючому купити якусь територію Росії та змінити назву міста чи вулиці. Ціни коливаються від 1 до 200 доларів. Виключенням є лише Москва, яка коштує 265 доларів. Звичайно, покупка є сугубо віртуальною, але й корисною, оскільки 80% з продажу йде на потреби ЗСУ та волонтерів. Так, народ, поки я знімав це відео, тут оновилася новина. Виявляється, мій знайомий купив Москву. Тепер вона офіційно називається «Була взята за тиждень». Власник Станіслав М.Ю.А. Стас, тобі привіт. І це всі новини на сьогодні. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підтримай його своїм лайком. Також не забудь залишити свій коментар під відео. Це дуже допомагає у просуванні українського контенту в маси. А на сьогодні все. Ти на каналі Almir.ua. З тобою був Женя Білозеров. Знюхаємось.